2018 рік для батьків, які не платять аліменти на дитину, приніс чергові проблеми. Вирішити цю проблему без законодавчих змін було неможливо. Тому Мін'юст розробив законопроект «Чужих дітей не буває», який спрямований на посилення відповідальності батьків, що ухиляються від сплати аліментів. 28 серпня вступив в дію другий пакет законів «Чужих дітей не буває», що включає в себе додаткові заходи впливу на боржників. Якщо є заборгованість понад рік, нараховується штрафна санкція 20%. Якщо понад 2 роки, 30%. Якщо понад 3 роки заборгованість по аліментах становить, відповідно, 50%. Це таке разове нарахування, а в подальшому, якщо знову особа не сплачує рік, ще плюс 20%. І так йде постійно, якщо особа, і, ну, скажімо так, не перегляне свої відношення до свого батьківського обов'язку і, само собою, до обов'язку виконання судового рішення, виконавець зобов'язаний нараховувати штрафні санкції. Наступний крок – це обмеження водійських прав. Не платиш аліменти, але їздиш на машині. Внесені всі дані були в базу поліції, і тепер, коли тебе зупиняють за порушення правил дорожнього руху, зразу перевіряють по базі неплатників аліментів. Якщо ти не платиш аліменти, відповідно, ти не маєш права керувати транспортним засобом. Найефективніший засіб впливу на боржника – суспільно-корисні роботи, які оплачуються, а кошти йдуть конкретній дитині. Якщо ж боржник злісно ухиляється від суспільно-корисних робіт, то йому може загрожувати до 2 років за ґратами. За словами очільників, такі законодавчі зміни мають стимулювати батьків виконувати свої аліментні зобов'язання.